Шанувати державний прапор зібралися ставищани на площі біля адмінбудинку. Напередодні Дня Незалежності велика дружна українська родина завжди вшановує одну з головних національних святинь – синьо-жовтий прапор. Символ незламності духу, волелюбності, втілення національної честі та єдності. Ще зранку по всій території селища затріпотіли синьо-жовті стяги. І кожен, дивлячись на них, переймався гордістю за свою батьківщину, свій великий незламний народ. З таких почуттів і розпочала зустріч ведуча Тетяна Мальчук. Прапор – наша сила і гордість. Поєднання двох кольорів – синього та жовтого. Безмарне чисте небо, колір жита, золотих колосків пшениці, колір зерна, що дарує життя всьому живому на землі. Почесне право підняти державний прапор надали голові Ставищенської райдержадміністрації Олександру Тертичному та голові Ставищенської районної ради Віктору Малашу. Далі полинули звуки гімну держави. Жовто-блакитним знаменом за волю і правду, за народ ішли і зараз ідуть, прикладаючи до серця, як оберіг, наші захисники, патріоти України. З ним і умирати не страшно. За волю і незалежність України загинули і гинуть десятки тисяч кращих синів України. Вони різного віку, з різних регіонів, але об'єднує одне – небайдужість до долі країни. Любов до неньки України, які віддали своє життя за незалежну, єдину Україну. Вітали з Днем державного прапора голова райдержадміністрації Олександр Тертичний, голова районної ради Віктор Малаш. Саме під синьо-жовтим стягом, який уособлює наймирніші кольори життя, синє безмежне українське небо та щедро золоте колосся пшениці, ми йдемо, об'єднавшись до спільної мети – збудувати міцну європейську державу. Та понад усе, чого прагне сьогодні кожен українець, кожна родина, переймаючись долею своїх дітей і внуків та майбутнього держави – це жити, творити в мирі, злагоді й добрі. З вірою і надією у втілення цієї мети сердечно вітаю усіх з Днем Державного Прапора України. Я бажаю всім мирного неба, єдності і благополуччя, родинного щастя, добробуту та процвітання рідній вітчизні. Ми маємо з вами цінувати наше синьо-жовте полотнище як символ єдності, процвітання нашої нації. Сьогодні на наш прапор випало велике випробування. Адже він проходить випробування на сході держави, де наші воїни під синьо-жовтим знаменом йдуть в бій, захищаючи нашу державу. Сьогодні в цей чудовий день, мирний день, який достається нам нелегкою ціною, хочу вітати всіх від депутатів районної ради сьомого скликання від себе особисто з Днем Державного Прапора. Бажаю всім процвітання, миру і щоб кожній родині завжди був добробут та достаток. Слава Україні! Далі традиційно вручили юним громадянам української держави основний документ, що засвідчує громадянство України – паспорт. До слова запросили завідувача Ставищенського районного сектору управління Державної міграційної служби України в Київській області Віктора Гуртовенка. Дозвольте ще раз привітати всіх з Днем прапора, з Днем Незалежності України, всім побажати крепкого здоров'я, саме головне – миру. Урочистості вручення паспортів провели Олександр Тертичний та Віктор Гуртовенко. Отримали цього дня основний документ держави Владислав Ясінський, Юлія Чесневич, Ольга Ільїн, Анна Вуйко, Марія Малюта, Ірина Омельчук, Вікторія Безпалько, Лена Макаренко. Присутні вітали громадян України, а на завершення всі сфотографувалися на пам'ять.